Блажен на путь, якою йдеш сьогодні душе, бо приготовано тобі місце у покої. Ці слова із псалтиря, які ми тільки що чули за відспівуванням, говорять про цю дорогу блаженну, яку готує Господь для людей, направляючи її до Царства Небесного. Наші земні дороги ми виявляємо по своїй волі. Наші земні дороги частково нам відомі. Частково тому, що ми проявляємо свою волю, але не знаємо волі Божої. І тому плануємо свій день, своє життя, визначаємо свої цінності від своєї волі. Але стається дуже часто так, як і не думав. На всьому цьому діє промисел Божий. Невідомо нам ще більше і дорога із цього світу в інший світ. Із світу земного дорога, яка веде до Царства Небесного. Але ми, сподіваючись на милосердя Боже, сподіваючись на Його чоловіколюбство, власне себе утверджуємо в цьому, що блаженна путь, добрий той шлях, не тернистий, з невеликою кількістю метарств до Царства Небесного. Тому що дорога ця – це дорога, якою випробовується душа людська. Де скарб твій, там і серце твоє. Де твої цінності, там і твоя душа. І все те, що ми накопичуємо тут, на землі, до чого прив'язуємось, все це тяготить нашу душу і прив'язується до нього. І от з накопиченням цих справ ми рухаємось цією дорогою до вічності. Адже земне життя – це 70 років, при силі 80 років, і все, що більше – це вже труд і турбота. Це вже важко. Це вже не так легко прожити кожен день. Ось ми надіємось, що ось цей шлях від земного до вічного буде для нас з легким проходженням. Але скільки ж людині належить прожити цей земний вік? 70 чи 80 чи більше? Ми не обмежуємо Боже милосердя в віці. Ми тільки опираємось на священне писання. Тому бачимо, що людина помирає, тільки прийшовши в цей світ, немовля. І ми ставимо питання, ну зрозуміло, дорослий нагрішив, і Господь забрав його. Немовля чому померло? Чи маленька дитина, чи більша, чи вже доросла, чи людина похилого віку. Чому? Оце є велика тайна. Це така ж сама тайна, як і тайна приходу нашого в світ. Ніхто із нас не може сказати, що я захотів прийти в цей світ і прийшов такого-то числа, такого-то року. Ми розуміємо фізіологію, як це відбувається, але не знаємо, коли. Коли хто прийде в цей світ. І рівно ж не знаємо, коли його залишить. Проживши день на цьому світі, проживши 10 років, 20, 70, 100 і більше, невідомо для нас. Це є тайна Божа. І ми її приймаємо на віру. Приймаємо, що по волі Божій приходимо в цей світ
і по волі Божій уходимо з цього світу. При розквіті сил, при доброму здоров'ї, при інших якихось обставинах ми можемо померти в любу мить. Не обов'язково хвороба приводить до смерті. Можна хворіти все життя і жити 100 років. А можна в будь-якому віці скінчити свій земний біг. Чому так? Це тайна буття. Але ми бачимо і аналізуємо, і розмірковуємо над тим, як прожити це життя, а що робити. Жити треба праведно. Жити треба із чистою совістю. І жити треба кожен день, як останній. Кожен день, як останній. Бо не знаєш, які обставини складуться, і чи доживеш до завтрашнього дня. Тому жити треба, як останній день. Робити добро сьогодні. Шанувати тих ближніх, які поряд з тобою сьогодні. Говорити сьогодні добрі слова. Робити сьогодні добрі справи. І не обманювати себе. Ось я побавлюся з внуками, коли піду на пенсію. Ось я почну ходити до церкви, коли піду на пенсію. Чи ще якісь обставини собі називаю. А хто сказав, що ти до цього віку доживеш? Ніхто цього не знає. Тому жити треба кожен день, як останній день. Тому що може прийти кінець твого буття в будь-який момент, і ти його не знаєш. Інколи Господь відкриває людині її кінець життя земного. У видінні, ще в якихось прикладах. Інколи вона знає, ось помру тоді-то. Але в більшості із нас цей день невідомий. Тому жити його треба в повноті. В повноті християнського життя, в повноті християнського буття. Бо забере Господь, і незалежно, які в тебе статки. Незалежно. Цей рік дивний на трагедії. Дивний на такі швидкі смерті. Від багатих до бідних, від воїнів. Вони сьогодні для нас ось цим є посібником навчання життя. Що жити треба із чистою совістю, жити треба із глибиною віри і любові до своєї землі, із любов'ю віри до життя самого. Це наш висновок, це про те, що ми аналізуємо. Але ми сьогодні, дивлячись на це тіло, тіло молодого чоловіка, воно не виглядає як тіло старої людини, уже немічне і кволе. Ці рани і кров, яка запеклася, енергією дихають. Не смертю, енергією дихають. І незалежно від віку, але його вже нема серед нас. Ми будемо скорбіти, тому що, можливо, хотіли б щось сказати, поспілкуватися, але вже не буде такої можливості. Я це говорю в означенні, що жити треба як останній день, коли прощаєшся з людиною, прощайся, немов вже, немов назавжди. Цінити треба один одного, щоб не говорити і не оцінювати, коли втратиш, хто ця людина для тебе була сьогодні. Що вона означала в твоєму житті? Новопредставленому Господь дарував вік прожити і трудитися на різних посадах. І багатьом із вас він допомагав при життю. Підтримував, порадив, давав дорогу в життя, вирішував проблеми. І це сьогодні спонукало нас, почувши про цю трагедію,
прийти до храму, помолитися за нього, подякувати йому за те, що він робив в нашому житті, і провести його в останню дорогу. Добрі справи свідчать про його християнське життя, бо великою громадою прийшли провадити в останню дорогу. Ми, звичайно, йому дякуємо за те, що доброго він зробив для усіх нас. Але як би хотілося сказати, чому так рано пішов і скільки б ще міг зробити? Скільки б міг підтримати, допомогти, надихнути? Але правда життя така, Господь забрав його сьогодні до себе. Забрав, визначивши йому прожити ось таку кількість днів. Ми скорбимо. Ми скорбимо, бо трагічна смерть. Ми скорбимо, бо не по віку пішов із життя. Не 70, не 80, не 100, а міг жити. Ми скорбимо, і ця біль на нашому серці буде ще довго. Ми уповаємо на Бога, що Господь втішить нас, час прилікує, але ніколи ми не відчуємо, що ось забули і вже не пам'ятаємо. Будемо згадувати, бо будуть свідчити про його життя, його справи. Будуть свідчити про його життя, наша пам'ять. І хай ця пам'ять, яка сьогодні стимулює нас до молитви, надихає нам пам'ятати про всіх людей, які в нашому житті відіграли особливу роль. В нашому становленні треба про це пам'ятати. Пам'ятайте і шануйте наставників ваших. Так говорить Священне Писання. Як часто ми буваємо невдячними, рахуємо, що батькам належить народити, виховати, забезпечити, а дякувати, ну хіба вони не знають, що ми вдячні. Чи при якихось інших обставинах. Він керівник, йому належить так поступати. Так ось цей же керівник міг по-різному поступити, а поступив во благо ваше. Давайте пам'ятати цих людей, які в нашому житті відіграли особливу роль в нашому становленні і в нашому в цінностях, які ми обрали. Добрі слова, добра пам'ять розпочилого залишиться не тільки в нашій пам'яті, а залишиться на нашому серці. Хай милосердний Господь, який покликав сьогодні новопредставленого Миколая, дарує йому Царство Небесне за ці добрі, благі справи, які він чинив на землі. Хай втішить родину, яка скорбить, а ми розділяємо ваші скорботи і прийміть наші найщиріші співчуття. Царство Небесне спочило. І хай Господь, даруючи йому ці небесні блага, укріпить і благословить нас ці трудні для нас хвилини. Царство Небесне і вічний спокій новопредставленому Миколаю. Слава Ісусу Христу!